Вітання, це «Багаті та щасливі» – програма про економіку та фінанси традиційно в цю пору до вашої уваги. За майже півтора року Україна отримала нарешті другий транш від Міжнародного валютного фонду, хоча на цей момент уже, мабуть, мала п'ятий отримувати. Однак п'ять також нібито готові дати, але треба виконати для цього певні умови. Що Україна пообіцяла в обмін на гроші? Про це говоримо сьогодні. Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. Вітаю. Наталія Чекаль. Так, отож, Україна із 5-мільярдної програми отримала перший транш одразу після підписання. Між першим і другим пройшло аж півтора року. Чи означає це те, що сьогодні Україна, ну, нарешті виконала для цього траншу завдання, умови, чи фонд все-таки був поступливий? Ну, давай так, фонд був добрим. Ага. Це те, що ми маємо розуміти. І ця доброта, от, насправді, та, от, з одного боку, краще пізно, ніж ніколи. Ми дійсно мали отримати ці гроші ще в вересні 2020 року, але відразу отримавши гроші, почали ламати обіцянки, звільнили Смолія, і все пішло шкараберть. Тому те, що ми зараз отримали, це добре, да, нам ці гроші зараз потрібні. А що означає, що це фонд поступливий? Ну, вони на багато речей здатні зараз затулити очі. Є такі пошлі жарти, що легше дати, ніж повідомити, чому не даєш. Да? Та десь така ситуація зараз з Україною і МВФ, тому що МВФ сказав, ну добре, ну добре, ну от зробіть хоч щось, да, і взагалі ця програма вся була така, тому що вся програма побудована, не зламайте нічого, і давайте трошки рухатися. Це стендбай програма, вона макрофінансової стабільності, взагалі-то, а не структурних реформ. І через коронакризу, через коронавірус, коли всі злякалися, нам дали таку легку програму. Але от навіть з легкою програмою ми дуже-дуже погано, як от зараз класична така шкільна історія з второгодником. Нам знадобилося додатково один рік і трошечки ще, щоб виконати, ну, дуже просте завдання, там, 5-му клас, перейти з 5-го до 6-го клас. Ну, дуже важко це йшло. Так, що ми все-таки зробили? Чим заслужили? Чому нам дали? Ну, виконали це перше, найголовніше тут – це судова реформа. Угу. Ми проголосували ту саму многострадальну судову реформу, яка є очищенням судової системи, яка є найважливішою реформою взагалі в країні. Це те, що президент, судячи з усього на прес-конференції, розповідав, що він там в шахи з кимось грає, що це складна партія, і тому от ми дуже повільно цим просуваємося. Не дуже зрозуміло, з ким президент грає в шаги, коли монобільшість є, там все є, начебто він може тільки сам собою грати в ці шахи, але от ця судова реформа, це дійсно дуже важливо, і була проголосована саме в тій редакції. Це дозволило нам отримати цей многострадальний транш. Ну і плюс в нас там, наприклад, бюджет, який має бути прийнятий на цьому тижні, він нормальний. Да, ми повертаємося до контрольованого дефіциту бюджету. Хоч, знову ж таки, новина в тому, що МВФ погодився дати ці гроші перед прийняттям бюджету. Це досить незвична історія. МВФ зазвичай чекає, а потім дає гроші. Зараз от вони такі добрі, що просто дали вже. Ну, тримайте, не позорте мене. Да? Десь такого. І ще одна тема, напевно, треба проговорити. Бо дуже часто люди кажуть, да навіщо нам ці гроші від МВФ зараз? Ми не так його і потребували. Держборг виплатили піковий нібито, та вже можемо прервемося. Так чому важливі? Ну, давай так, ці 700 мільйонів йдуть куди? Вони йдуть не в резерви Центрального банку, вони йдуть на покриття дефіциту бюджету. Угу. І тут ми впираємо ситуацію, що в нас насправді з бюджетом цього року все дуже добре. Бюджет перевиконується, дефіцит бюджету набагато менший. Що ми не виконуємо, так це план по запозиченням. І нам до кінця року треба зараз запозичити, ну, приблизно, там, невідомо точно, що там з дефіцитом бюджету, насправді, поки що цифр немає. Ну, давайте, до 2 мільярдів доларів. І тут ми впираємось в проблему, що зараз Путін нам влаштував істерику на кордоні, істерику наших інвесторів. Бо всі бояться реально, от в Україні це непомітно. Взагалі непомітно, да? А на Заході всі бояться, реально бояться, причому люди, які там дивляться на Україну, які інвестують в Україні, вони сплять і бачать страшні сни, що Путін переходить кордон і атакує Україну. І ця ситуація створила непевність серед інвесторів, і тому зараз Мінфін не може вийти і взяти в борг, бо всі бояться. От ми зараз бачимо, гривня падає, досить стрімко падає. Гривня пройшла з 26 вже до 27,3 за там 10 днів. Такого ніколи не було. І це не сезонне падіння, ні. Це саме падіння на страху, що зараз Путін нападе.
От люди, які володіють українськими АВДП, наприклад, да, вони бояться, вони не можуть продати ці АВДП, бо нікому зараз продати, ніхто не купує. І вони вимушені через гривню йти. Продають гривню, цей тиск такий йде. І, власне, в такий момент нам ці 700 мільйонів дуже-дуже важливі, тому що доступу до інших джерел фінансування, ну, власне, немає. Так, а щодо гривні ще, ось ми назвали суто психологічний фактор, так, а є якісь об'єктивні? Ну, об'єктивний там виплата оця зеленим, тому що насправді воно ж по колу пройшло. Єврооблігації залучили, так. Віддали в Україну. В Україні Мінфін прийшов, ну не Мінфін, там Укренерго прийшло до Нацбанку, Нацбанк зараз їм це перевів в гривню. Далі вони виплатили такі всім інвесторам зараз, окрім ДТЕКу. Вся історія продовжується, і вона і в меморандумі з МВФ продовжується, до речі. От виплатили всім, крім ДТЕКа. І всі тут відразу почали виводити це назад, тому що там більшість іноземних інвесторів. І це також спричинює додатковий тиск на гривню. Власне, за минулий тиждень Нацбанк вгатив в ринок 630 мільйонів доларів резервів. Ну, частину продав. Ну, це не багато ж. Це багато, це за тиждень це дуже багато. Але все одно, з початку року там Нацбанк все одно викупив там більше 3 мільярдів. Зрозуміло, да, але просто я не пам'ятаю вже дуже давно, коли за один тиждень Нацбанк продавав аж 630 мільйонів доларів. Це дуже-дуже багато. І це от поєднання цього фактору зелених і переляку наших західних інвесторів, да, які реально бояться. Так, ми цю тему, очевидно, продовжимо. У нас декілька секунд до кінця. Дочекайтеся другої частини. Вітаю на Радіо НВ, це «Багаті та щасливі». Ми продовжимо говорити про транш від Міжнародного валютного фонду, однак ми зачепилися за курс гривні, і зараз завершимо цю тему. А ще традиційно, так, перед Новим роком, напевно, коли імпортери активні, вони готують там товари закордонні для новорічних свят, це ж теж пожвавлює ринок? І так, і ні, тому що, насправді, по-перше, сезонності вже кілька років такої нема, бо ринок змінився. Зараз додалися дуже багато, там, мільярди доларів айтішників, наприклад, да, мільярди доларів заробітчан. І це все згладило ринок, плюс ті самі інвестори в ВВДП. І вже такої ярко вираженої сезонності немає. Плюс ця сезонність завжди включалася не в грудні, не в кінці листопада, в грудні, а в вересні. Тому зараз ми маємо справу не з сезонністю, якої насправді вже майже нема, а саме з цим переляком. І, власне, тому дуже важко зараз прогнозувати курс гривні, тому що це все залежить від того, що в голові у Путіна. Тобто, що він буде робити далі, чи буде нарощувати ескалацію, чи йому зараз дадуть зустріч з Байденом, і він вдовольниться і знов на півроку піде кудись в берлогу. Да? Ми цього не знаємо, і тому це з гривнею пророкувати досить важко. І саме тому, знов ж таки, оскільки така невизначеність має довгостроковий характер, для нас так важливо зараз співпрацю мати з МВФ. А з іншого сторону, це, до речі, доброта МВФ пов'язана в багатьом напрямкам саме з тією добротою, скоріше, зі злим Путіним. Тому що МВФ зараз і західний світ може просто йти на зустріч Україні набагато легше, тому що треба підтримувати оце під час цієї агресії, щоб показувати, що тут в Україні все нормально, бо щоб не провокувати Путіна, якщо можна так сказати. І це так насправді невелика допомога Україні, тому що це стримує реформи, суттєво стримує. Українська влада може думати, що оскільки зараз світ дивиться на Україну і світ думає, що нам точно не дадуть впасти, то це може розслабити і можна не робити реформи. І можна відразу відкачувати назад ті обіцянки, які давали тільки-тільки-но. От з цим, насправді, траншем вже таке сталося. Вже кілька обіцянок дезавойовані, а, наприклад, антикорупційного прокурора ми вже точно не виберемо до 1 грудня. Але з антикорупційним ніби до наступного року. Там законодавство, там не вибори прокурора. Ага. Ну, менш з тим. А щодо брязкання зброєю з боку Росії, було ж воно і в квітні, і в травні, теж ми фіксували, але ж тоді з курсом приблизно була така сама ситуація. Так, це правда, тоді не так перелякалися. А ще в нас влітку теж був кредит МВФ, правда, подарунковий. І він і не дуже кредит. Допомога, так. І він міг би, може, і стримати це коливання гривні, і так само і зараз. Транш прийшов, а коливання, ну, не стримав. Знову ж таки, це не, вони не можуть стримати коливання гривні по одній простій причині. Чи вилікували застуду чи ні, неважливо, якщо вам на голову впала цегла.
Тому от якщо б не було цієї агресивної поведінки на кордону з Путіним, то зараз новина про МВФ була б дуже позитивною. Вона б дуже позитивно була сприйнята інвесторами і так далі. І гривня б точно не падала, да? А наші єврооблігації точно б зростали в ціні. І я думаю, що, скоріш за все, при відсутності цієї брязкання зброї, Мінфін би на наступний день вийшов би на ринок і залучив би те, що залишилося. Можливо, це один з варіантів. Але зараз це неможливо. Так, тому поговоримо, напевно, зараз про те, що нас ще чекає попереду, щоб отримувати решту три транші, чи там буде два об'єднані. Тому що в нас ще отримано скільки? 2,8 із 5 мільярдів. Ну, залишається ще два. Власне, по-перше, напевно, навіть важливіше, ніж ці 700 мільйонів, чи так само важливо було продовження програми. Угу. Бо програма мала б закінчитися в грудні. Угу. І вона б закінчилася, якщо не вдало, то наступний раз у нас ми майже рік мали б чекати відновлення співпраці з МВФ. Такі там бюрократичні процедури. Тому продовження також дуже важливо. У нас залишилося два транші, і насправді програма настільки м'яка, що це дуже, дуже легко нам було б отримати, якщо б ми не говорили про Україну. Оскільки ця спокуса порушувати вже взяті на себе зобов'язання настільки сильна, що от так, от якщо ми подивилися, наступний транш там взагалі майже нічого робити не потрібно. Наступний транш там десь в березні. От просто нічого, майже нічого, да? Але з огляду там нічого політично чутливого, нічого там важливого фінансового, що може, нічого навіть, що зачіпає інтереси олігархів. Але враховуючи нашу тягу к ламанню, да, то от сказати точно, що ми отримуємо цей транш, дуже важко. А, до речі, за всі роки співпраці з МВФ, так, жоден уряд не довів до кінця жодну з 10 програм. І Україна не вибирала за ними, ну, і половини коштів. Чому в нас так завжди? Ну, тому що ми так, як той хронічний алкоголік, який починає лікуватися, а потім зривається постійно. Тому що ми приходимо до МВФ, до речі, зараз хтось з урядовців навіть відверто це сказав. Ми приходимо до МВФ, коли дуже потрібні кошти. Як тільки трошечки кошти не потрібні, вмикається варіант Юлії Тимошенко, яка каже: "Да, ми взяли гроші, а потім кинули МВФ, ну так, чому ми ні?" Да, як тільки українська влада розуміє, що вона може пропетляти без МВФ, то відразу виникає спокуса, навіщо нам робити ті реформи. Да, бо МВФ вже нас обтяжує, реформи змушує робити, реформи часто непопулярні, або потребують якихось там незручних дій від влади, і тому вони відразу зіскакують. Власне, тому ми так вже більше 20 років і сидимо на програмах МВФ, бо ми жодну програму МВФ до кінця не доробили. От там іспанці в 60-х, ще за Франко, до речі, зробили один раз програму МВФ, все, зараз Іспанія – чудова країна з точки зору економіки. Туреччина зробила, все, зараз Ердоган мочить ліру, мочить. Вона падає, але економіка Туреччини все ще тримається, тому що є той запас міцності. Чи там поляки в 90-х, те саме. А ми постійно повертаємося до одного та самого. І лікування дійсно не працює, коли ви не лікуєтесь. Так, ми зараз ставимо три крапки, за декілька хвилин продовжимо наш ефір. Ми повернулися, багаті та щасливі, в ефірі Радіо НВ. Говоримо про кредит від Міжнародного валютного фонду. І зараз саме момент, коли ми почнемо говорити про те, що ж все-таки пообіцяли ми взамін на гроші, або, точніше, українська влада пообіцяла. Один із структурних маяків, це таке завдання, яке фонд ставить перед країною, це, по-перше, затвердити бюджет 2022 року із дефіцитом не більше 3,5% від ВВП. Це досить реально? Ну, в першому читанні вони такі прийняли. Друге читання має бути на цьому тижні. Але ми знаємо, що пропасть завжди між першим і другим. Да, але ми знаємо, що в нас же монобільшість є, і начебто можна і пройти, оминути це. Тому якщо буде ну, тобто, чи очікуємо ми якоїсь бюджетної ночі, там, виламування рук депутатів? Навряд чи, да? Тому я думаю, що реально. Але, знову ж таки, от зараз така проблема, що хто обмежує депутатів в тому, щоб не виконати це? От вони можуть подумати, транш за це нам дали, другий транш добре, але ж все, бюджет буде прийнятий. Теоретично МВФ вже не буде змушувати нас переглядати бюджет там в квітні наступного року. Правильно? Правильно. І вони можуть просто зараз начхати на цю обіцянку. Теоретично це можливо. І от саме тому зазвичай МВФ давав гроші після прийняття другого читання. Але будемо сподіватися, що ми дали пацанське слово і будемо його тримати. Да, і тут проголосуємо. Бо, знову ж таки, бюджет з контрольованим дефіцитом – це важливо для всіх нас. Це те, що завжди вимагає в МВФ, і це означає, давайте брати менше в борг. От всі ці там російські пропагандисти і так далі розповідають, що МВФ зашмарк на нас надягає, а МВФ вимагає брати менше в борг. От просто вимагає, да? І це от дефіцит бюджету, ця вимога, це є ключовим для от завжди було для співпраці, зараз є також в програмі.
А щодо бюджету, є ще один елемент спотикання, скажімо так, це ресурсний законопроект, який раніше був нібито антиолігархічний, хоча він просто про податкове якесь законодавство 56.2.0, і сьогодні його саме повинні голосувати. Якщо його навіть проголосують чи не проголосують, він уже змінився достатньо після... Ну, ми взагалі не знаємо, який він зараз має стан, бо він там постійно змінюється і постійно перероджується. Але там в МВФ особливо до нього запитань не було, насправді. Але ж це додаткові гроші, бюджетні податки? Теоретично додаткові. Знову ж таки, вони там теоретичні. Да? Тому загалом це може бути неочікуваний плюсик, да, на наступний раз. Тож, щодо податкової частини, тут важливо те, що Україна пообіцяла не вводити податок на виведений капітал. І хоч знову ж таки вийшов вже Гетьманцев і сказав, ні-ні, ми по-іншому думаємо. Що це означає, коли чорним по білому прописано, що не робіть цього, да, не робіть внутрішній офшор, да, це погано для бюджету, каже МВФ. А тут виходить Гетьманцев і каже, ну ми там по-іншому якось на це дивимось. Це цікавинка. Да? Але це там найбільша там, податкова новація, яка викликала суперечки з МВФ. Так, друге, теж до кінця листопада Україна мусить затвердити план передавання повноважень від старих членів наглядових рад держбанків до нових. Ну, власне, план ми завжди готові затвердити, це ж не питання. Там також є цікаво, що МВФ вимагає посилити вимоги до представників держави в наглядових радах. Ну, тобто вони дивляться, що там якісь невігласи від держави заходять, ці невігласи лякають МВФ, вони кажуть, давайте ви там якось будете критерії, які будуть чітко формулювати, хто ж може від держави представляти державу в наглядових радах. Тому що незалежні зазвичай дуже сильні. Кандидати, там купа-купа вимог. А від держави, ну, хто мені подобається сьогодні, то йде. Але ж українців там зазвичай мало, всі іноземці. Це неправда, знову ж таки. Ні. По-перше, більшість в наглядових радах будь-якого держбанку – це українці. Тому це міф про те, що там багато... Та я, мабуть, подумала про Укрзалізницю і нафтогаз. В Укрзалізниці також більшість українська також? Була, да. І цілий Сергій Лєченка завжди був ще. А таке враження, що просто він всіх за... А тому, що його, ну, тому що він дуже активний, і його активність завжди провокує відповіді і завжди притягується Укрзалізниця. Ні, во всіх наглядових радах більшість завжди українці. Так, до кінця грудня цього року наступний пункт – опублікувати повний аудит фонду боротьби з коронавірусом. Фонд, ми знаємо, більше фонд ніби той був, але гроші витратили, зокрема, на будівництво доріг. Що перевіряти хочуть? Власне, те, що фонд коронавірусний не мав витрачатися на коронавірус. Угу. Це важливо. Да, у нас тут є певне непорозуміння, тому що люди вважають, що те, що витрачало на дороги, це є непрофільне витрачання. Ні, як виник взагалі цей фонд? Коли з'явився коронавірус, Україна прийшла до МВФ, сказала, дайте гроші, бо капець, а взагалі треба щось робити. І українська сторона погодила з МВФ, що ми от зараз візьмемо більше в борг, і ці гроші ми витратимо без тендерів на дороги. Вони казали про це. Просто фішка була, що ми під прикриттям коронавірусу нам дозволили більше витратити, більше взяти в борг. Тобто, оце було. І те, що там не було якихось прозорих суттєвих процедур. Що ми зробимо це, але без там якихось там. Просто зробимо. Ну, без тендерів. А власне, МВФ сказав, добре, але ж от, оскільки у вас там велика свобода, великі корупційні ризики, потрібен аудит. Ну і, власне, знову ж таки, хто нахабний МВФ, да, от тут от класичний приклад, коли МВФ відстоює інтереси українських платників податків, да, українських громадян. Бо нам також дуже цікаво було б подивитися аудит цих грошей, які витрачалися на дороги. І, власне, от МВФ чекає, чи буде той аудит проведений чи ні, мені також цікаво. Так, є в нас тут ще й вимога про відгуки так, від банкопаду ще 14-16 років. До кінця грудня теж цього року треба опублікувати проміжний звіт щодо розслідування у справах доведення банків до банкрутства. Ну, це має зробити Офіс Генпрокурора. Ну, і, власне, тут МВФ натякає, що щось там не дуже рухається справа по Приватбанку. І щось цікаве, чому ж у всьому світі рухається, а в Україні не рухається. І чи не пов'язано це часом там з теплою ванною, чи там з Укрнафтою і так далі. І МВФ хоче побачити, чому ж не рухається справа по Приватбанку. Звісно, там є справи по іншим банкам, але переважно це історія Приватбанку. Так, але банкопад все-таки тут не стільки про Приват.
А так, по-перше, це ж не про банкопад, це про те, що власники доводили банки до банкрутства і тікали з грошима. І найбільша така історія – це Приватбанк. Да, звісно, ще там є фінансовий кредит, звісно, є банки Бахматюка, багато інших історій. Але найбільша історія, яка коштувала нам всім з вами 5,5 мільярдів доларів – це історія Приватбанку. І те, що поки справа по Коломойському і компанії не просувається, оце виникає, викликає питання у наших західних партнерів, причому не тільки у МВФ, у всіх. Що ж таке, чому ж так трапляється? І от це все потрапило в меморандум. Так, до речі, вже якщо ми про приват, то є така вимога зменшити частку держави в банківському секторі, це стосується і привату, і Ощаду. Ну, власне, це ж не нова історія. Стратегія Мінфіну передбачає цю. Просто проблема в тому, що поки не завершена справа з Коломойським, поки не завершені суди, поки Коломойський там не відповів, жоден інвестор не буде купляти Приватбанк. Навіть якщо там будете його розділяти, не добрий банк, поганий банк, все рівно залишається купа юридичних ризиків, пов'язаних з Коломойським. І тому продати його просто неважливо. Зараз і так нема покупців, да, на умовний Ощад, от нема покупців. Але навіть якщо вони з'являться, вони не підуть в Приватбанк, допоки там буде фігура Коломойського. Так, ми зараз перериваємося на декілька хвилин, дочекайтесь продовження. Вітаю, ми в ефірі, це заключна частина нашої програми сьогоднішньої, де ми говоримо про МВФ і про всі структурні маяки, тобто про всі вимоги і завдання домашні, які фонд поставив перед Україною. І ми зараз наблизились до такого найбільш болючого, найбільш питання, яке близьке людям і стосується всіх, це тарифи. Нам МВФ давним-давно говорить, що тарифи мусять бути ринковими. Ну, в нас ринок поки що на папері. Да, і ми пообіцяли створити ринок. Знову ж таки, от те, що змушує говорити, що ми навряд чи виконуємо. Тому що ми пообіцяли ринок, а на прес-конференції свій президент на цьому епічному зібранні вже встиг сказати, що вони мають війти в положення. Ну, тобто, це означає, що ми, підписавши меморандум, відразу кажемо, що ми не будемо виконувати його. Тут якраз збіг той, що ці тарифи дуже болюче питання і для народу, і для влади, тому що це рейтинг. Тому що це рейтинг, але тут питання, вони фінансово болючі. Да? І про що каже МВФ? МВФ вже не хоче кров пити з українських бабусь. Він каже, субсидії. Він каже, дивіться, зараз ви допомагаєте всім, і багатим, і бідним. А треба допомагати тільки бідним і витрачати гроші платників податків тільки на це. Тому МВФ каже, дивіться, ви зараз, коли всіх підтримуєте, це створює фіскальні ризики. Що він має на увазі? Що бюджет витрачає ще й кошти додаткові на це. Да, не те, що Нафтогаз, як раніше, який був дуже прибутковий і постійно віддавав гроші в бюджет. А МВФ зараз каже, дивіться, ви зараз знову будете давати гроші з бюджету в Нафтогаз. І це створює ризики, небезпеки для того самого дефіциту бюджету, для фінансової стійкості країни. Тому, будь ласка, давайте ви будете тільки на субсидії витрачати кошти. Тобто для бідних, а для всіх інших створити ринок. Тобто, якщо в нас стоїть завдання до кінця квітня провести аудит рішень Нафтогазу про запровадження так званого річного тарифу на газ на предмет того, що цей тариф міг бути способом субсидіювання цін для населення і теплокомуненерго. І президент водночас каже, що ну, нібито ми не хочемо це робити. То що ми маємо в тому звіті їм показати, коли вже там на кону буде ще два транші? Пам'ятаєте очі котика із Шрека? Я думаю, що десь такі очі будемо показувати МВФ. Ну, по-перше, чому квітень, щоб закінчився опалювальний сезон. Так. Це опалювальний сезон, критично високі ціни на газ, ніхто навіть не чіпає. Да? Угу. Тут проходимо. А далі вже МВФ каже, ну, добре, знов зробіть ринок. І, власне, ми можемо навіть зробити, теоретично, да, не показувати очі котика, тому що ми можемо зробити в квітні і зламати це знов в жовтні перед наступним опалювальним сезоном. Це з України станеться. Тому це важлива частина така, і знову ж таки, вона важлива, перш за все, для нас, щоб не субсидіювалися. І ще один цікавий пункт, який є, який пов'язаний з енергетикою, в енергетиці прописано посилення інституційне антимонопольного комітету. Угу. От те, що в нас на екранах телевізора виливається, називається боротьбою з олігархами, це якесь сюрреалістичне явище. Всі ці розмови про перевороти і так далі. А от МВФ вимагає від нас по-справжньому боротися з олігархами. А як можна боротися? Верховенство права, це судова реформа, продовження якої є в цьому меморандумі. І там навіть є дата, до якої треба повністю пройти очищення. Це буде умовою вже другого траншу, останнього. Пройти повністю очищення цієї верхівки суддівської. І друге – це антимонопольний комітет. Посилення його для того, щоб воно… Чому в енергетичній частині? Тому що всі розуміють, що монополії у нас в енергетиці.
Це з одного боку вугілля, з іншого боку це облгази. Тому от для того МВФ і вимагає від української влади, яка каже, що ми боремось з олігархами, от боремось, да, а МВФ вимагає боротися по-справжньому, да, по не якимись законами про олігархів, а от посиленням інституційної спроможності антимонопольного комітету. Так, ще із енергетичних питань – провести корпоратизацію «Енергоатома» державного підприємства. Тобто в компанії має з'явитися наглядова рада, більшість членів якої незалежна. Ну, знову ж таки, це питання, чому потрібна наглядова рада, щоб було менше корупції. Останнім часом в «Енергоатом» постійно потрапляє в скандали, пов'язані з корупцією. І щоб цього не було, МВФ хоче, щоб там також була оця прокладка, да, у вигляді наглядової ради. Але поки що ми бачимо, наразі вся ця історія з наглядовими радами поламана. Наприклад, Нафтогазу ми це бачимо. Політики повернулися в управління всіх компаній, окрім державних банків. І поки що воно не дуже добре працює. Так, якщо ми ж в 2022 році, ну, мабуть, очевидно, що без МВФ нам знову ніяк, а ми все-таки є ймовірність того, що ми закупаємо наступну програму, не знаю, наступні транші. І які тоді наслідки нас чекають? Ну, знову ж таки, МВФ – це запорука нашої макрофінансової стабільності. Особливо, коли ми не завжди можемо розраховувати на залучення грошей на зовнішніх ринках просто як інша країна через активність Путіна. Тому дійсно МВФ для нас важливо. Але тут головне, знову ж таки, навіть не те, що робити, а не ламати. От яскравий приклад ламати, там дуже багато зараз присвячено в меморандумі МВФ на ситуації в Національному банку. Uh-huh. Вони навіть там кажуть таки ж дуже... А причому всі останні роки Нацбанк був чемпіоном, і там взагалі питань до нього не було. А тут МВФ каже про ерозію процедур, про кадрову кризу всередині і так далі. Це от якраз приклад того, що відбувається, коли ви ламаєте. Це має довгострокові наслідки. От поламали Нацбанки, зараз постійно багато історій про Нацбанки. Знов на прес-конференції президента питають, чи буде звільнений Шевченко, і він дає досить цікаву відповідь, не буде звільнений до кінця опалювального сезону. До чого тут Шевченко до опалювального сезону, мені важко уявити, як воно поєднується, ну, але добре. Раніше ніби говорили до траншу цього, що зараз прибув. Да, ну, а зараз, кажуть, до кінця опалювального сезону. Так, і останнє запитання вже дуже коротко. Міжнародний валютний фонд погіршив оцінку зростання економіки в цьому році до 3,2% і в наступному зберіг прогноз на рівні 3,6%. Чому? Ну, власне, тому що вони бачать реальність. І реальність цього року вже не така райдужна, як була на початку. З огляду, в тому числі, наприклад, через високу інфляцію. Наступного року те, що вони зберігають прогноз 3,6, це досить оптимістично. Да? А враховуючи, що МВФ дуже консервативна організація, це аж дивує, да? Що вони так оптимістичні на наступний рік. Так, все, ми на цьому ставимо крапку в сьогоднішньому ефірі. Нагадаю, ми говорили про транш від МВФ, про умови для отримання наступних траншів, які зобов'язалася Україна виконати. Стежимо. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі за тиждень. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.